Сьогодні не ловиться, не така погода. А яка має бути погода? Погода, ну, лагідна, має бути трошки сонечко, не така вітряна. А вчора дощ, бо сьогодні відлига, то вона таки не любить. А не страшно вам так взимку виходити на лід? Ні. А взагалі, скільки ви вже рибалите? Скільки себе пам'ятаю, років 50. У нас брат, сини по родині. Ага. А ваші, от може, у вас є сини чи не рибалять так? Рибалять. А не було такого, що провалювалось? Не було, ногою там трошки стругнув. А самі вибрались, так все? Так. Як зазвичай.